Квіти додають настрою, бадьорості і формують почуття естетичного задоволення. Сьогодні поспілкуємося з дівчиною, яка увесь свій час, ну майже увесь, загортає букети і формує дуже класні композиції. Отож, знайомтесь, Діана. Діана Макогон, флористка. Сьогодні в нашій студії. Діана, пригощайтесь чаєм, будемо говорити. Взагалі, квіти – це особливий світ. І світ, в якому переплітаються найпрекрасніше, що є в нас в природі. Але треба так створити цей букет, аби він не був десь запакований якось штучно, щоб квітка виглядала свіжою, щоб її приємно було подарувати або просто подивитись на неї, понюхати. Так? І ось за збереження квітів зараз відповідають флористи сучасні. Як ви ставитесь до флористики, якою вона є на сьогодні? Именно я занимаюсь коммерческой флористикой, то есть, да, это формирование букетов. Оформление их должно быть максимально естественно. То есть, это должен быть воздушный букет, который украшается определенной зеленью, формируется из определенных цветов, которые должны гармонировать между собой. Взагалі, знаєте, як квіти, ось троянди, так? Це ж такий найрозповсюдженіший букет. Але вже трохи нам набридають. Троянди постійно одні і ті ж самі, так само вирощені і виглядають однаково. І хочеться якогось такого різноманіття, щоб ця троянда якось особливо засяяла, щоб вона була, можливо, гарною, ще кращою. Можливо, вона повинна бути з іншими квітами, чи так гармонувати. Не так, як колись вона була, не так, як вона просто в бутонах. От що ви для цього робите? Чи є такі секрети якісь у флористів на сьогодні? Лучше всего, наверное, розы сочетать с какой-то зеленью. Она очень хорошо смотрится с эвкалиптом. Она сразу добавляет свежести. Абсолютно по-другому как-то. Если раньше подкрашивали розу, то сейчас она более ценится в своем натуральном виде. Некоторые розы ее выворачивают, ее открывают. Нічого собі, так що раніше троянди підфарбовували, у воду досипали чогось, да, так? Да. Ви так не робили чи робили? Ви так не робили. Ви мене вже злякали, бо я думала, що раніше справді ми могли побачити і сині троянди, наприклад, фіолетові, а вони в природі такі не існують. Є определенний сорт, але не настільки насичений. То есть они все равно выглядят естественно. Угу. Зараз можна отримати квіти. От з яких країн везуть їх переважно? Еквадор у нас, Голландія. Угу. Голландія завжди була постачальником квітів в усьому світі, голландські квіти. А в Україні? Чи вирощують в Україні квіти? І взагалі, чи є теплиці? Чи як їх вирощують? Так, звісно, вони є. Але зараз в зимнє час вони дуже непопулярні. То есть все-таки больше в летнее время. У нас есть теплицы, но они немного не дотягивают того уровня. Треба все ж... А Еквадор, він може постачати нам квіти гарної якості, так? І ми знаємо, що є зараз дуже багато екзотичних квітів, екзотичних рослин, які можна формувати теж в різні букети. І флористи сучасні використовують таку екзотику, щоб здивувати. Чи часто вам доводиться працювати з екзотичними рослинами? Які саме? Які вам найбільше подобаються? Ой, очень часто у нас используются и ананасы, протеи, да. Очень интересный леукодендрон смотрится. Нічого собі, клас. Це якісь такі рослини екзотичні, тропічні, так? Якщо це Еквадор, то, мабуть, вони постачають ананаси з гілками, можливо, так? І тоді ананас так виглядає. Ми зараз бачимо, які композиції ви виготовляєте. Дивовижні, просто надзвичайно гарні квіти, сформовані з такою дуже великою любов'ю до рослин. У вас вона якось є, так? Розкажіть про ці букети, як ви їх формували і чому саме так вирішили скомбінувати кольори? На самом деле я пытаюсь как-то максимально гармонично їх собирати. Це ви з букетом, Діан. Гармонійно це як? Це яка є основа? Чи є правила створення букетів?
Вообще есть цветовая гамма, по которой мы составляем. Это либо цвета, которые близко расположены друг к другу, либо те, которые противоположны. Также есть такие более летние букетики, там, где цвета вперемешку разбросаны. В основном должен преобладать какой-то один цвет, для того, чтобы это не было как-то более пестро, вульгарно смотрелось. И тогда уже этот цвет разбавляешь другими цветочками. Ну, от ми бачимо, що у вас є або в одній гамі такі ніжні, рожеві, так? Рожевий з білим, змішаний з таким попелястим кольором. Але ж не всі рослинки, ну, можна підібрати. Тобто ви ж бачите велику кількість рослин, але обираєте лише ті, які вважаєте за потрібним скласти в цей букет. Ну да, тут уже как серце подсказывает. Ага, то ще треба фантазію включити. Да, конечно. І майстерність самого флориста, так? Ну, то з вашою фантазією, от як ви взагалі з нею співпрацюєте? Вона вам підказує, що саме підказує? На самом деле, безумно страшно было первый раз зайти в это место, в холодильник с цветами, и понять, что вообще, какой цветок нравится, с чем он будет сочетаться. У нас вообще стоит большое зеркало, где можно посмотреть со стороны на этот букет. То есть прикладываешь эти цветы и смотришь, нравится тебе, не нравится. Ну вы боитесь, и зараз, чи вже пройшов трохи страх. Вже такі гарні букети витончені ви створюєте, що повинен страх відійти вже кудись давно, я так розумію. Тому що зараз в сучасному розумінні букет, він зовсім інший. Він настільки сформований влучно, що кожна квіточка має своє місце. В основі і лежать якісь квіти, ну от, наприклад, троянди, так? Візьмемо ті троянди, про які часто говорять, і все одно це цариця квітів. Як не кажи, вона королева, вона все одно буде однією з найкращих. От чи змінилось, до речі, зараз враження про квіти, і які квіти вважаються зараз найкращими? Ну, на ваш погляд, які варіанти? Ну, так, безусловно, рози на першому місці стоять, це саме востребовано, особливо красні. Ну, на другому місці, мабуть, білі рози. А далі, и гвоздики. Если раньше они пользовались такой плохой популярностью, то сейчас они вошли в моду, люди полюбили их. Этот цветок очень долго стоит, и, в принципе, сейчас очень большое разнообразие гвоздик. Много кому они нравятся. Я знаю, що ви створюєте отакі от сучасні композиції, які використовуються от лише зараз, які створюються з дуже свіжих рослин, які потрапляють до рук, до вас, і вже формуєте ось такі букети. Чи перев'язуєте ви скотчем? Оце, знаєте, оце вже так хочеться, щоб воно відійшло один раз і назавжди, щоб не було ніяких зайвих штучних предметів у тому букеті, який ти отримуєш. Ну, отримуєш, чи, можливо, можеш скласти, чи взагалі, якщо цей букет потрапляє до рук, то хочеться, щоб він був теплим, щоб він був справжнім. Ну, ми перев'язуємо букет бічовкою. О, перейшли на натуральний продукт. Так, натуральні матеріали, які можуть доповнити справжність квітів і можуть додати їм шарму. Ну, так, це бічовка, це крафтова бумага. То есть максимально пытаемся отказаться уже от пленки, более экологично все это сделать, более естественно. Які ще варіанти існують зараз для того, щоб запаковувати букети? Я дивилась, там у вас різноманіття. Ну, это і коробочки, это оазисы, губки для цветов. Это может быть просто букет, обвязанный лентой, тоже очень эстетично смотрится. Так, до речі, на такі серйозні свята, на якісь події, люди часто хочуть мати гарний букет, і щоб він був перев'язаний просто звичайною стрічкою, і тоді розв'язав акуратно і поставив у вазу. Для того, щоб квіти довго зберігалися свіжими, треба мати також уявлення про те, як же їх зберігати. Чи є лайфхаки для довшого зберігання квітів? Ну, в першу чергу, первое, что мы должны сделать, это подрезать ножку цветка. То есть мы, когда носим их по улице, у нас образуется воздушная подушка. И цветок, он просто перестает пить воду. Его нужно подрезать, поставить на водичку. Желательно подрезать в самой воде, для того, чтобы не контактировать ножки с воздухом. Если это роза, то обязательно наискосок. Если это толстый какой-то стебель, его можно раздвоить. То есть
вертикально прорізать. Угу. Так, це те, що стосується просто будь-якої квітки, ми підрізаємо її у воді. А от я часто зустрічала такі поради, коли треба квіти потримати у воді. Можливо, вони трошки зів'яли, поки ви їх носили, і рекомендують залити в ємність воду і покласти туди, опустити квіти. Хтось в ванну навіть, якщо це великі квіти, то ви можете в ванну набрати води і туди занурити квіти, а потім витягнути. Чи це працює? Не на всіх цвітах. Тобто, некоторим ця вода, вона не потрібна в такому кількості. Вони можуть почати портитися, загнівати. Некоторым гортензиям, к примеру, им нужно действительно много воды. То есть то ли это ванна будет, то ли это будет просто глубокая ваза, желательно аж под горлышко, так сказать. Желательно их опрыскивать, для того, чтобы они влагу получали со всех сторон. Угу. Якщо тепло в квартирі, то, мабуть, не всі квіти можуть витримувати. Угу. А ось ті квіти, з яких з Еквадору приходять, вони також в холодному місці повинні зберігатись. Да, так, да. Це стосується будь-яких квітів. Ну, можливо, справді від перепаду температур вони псуються і можуть зів'янути раніше, ніж ви захотіли. А рослини, от ви казали, що дуже класно евкаліпт зараз використовується. Часто люди його з трояндами змішують. Які ще трави зараз модні. Я бачила, у вас там був такий букет, ну, можливо, то зимовий букет ще був, який створений взагалі з гілочок. Ну, трошки про це розкажіть, дуже цікаво. Як створювати взимку такі букети, які би приносили насолоду? Ну, це можуть бути і гілочки, це можуть бути і віточки. Веточки березы у нас есть, веточки сирени используются. Самое интересное, что их срезают, приносят нам, и потом, когда ты в дом в тепло их заносишь, они раскрываются. Ну, вот это уже такие лайфхаки от моей бабушки. Угу. Она меня тоже очень любит цветы. Ага. Бабуся також займалась флористикою. Ну, это можно назвать. Для себя, да. Для себе. Зараз вже скоро весна, і якраз з весняними днями люди хочуть зробити композицію і поставити в себе вдома, і отак, як ви розказували, щоб бруньки розкривалися, щоб, можливо, якісь цибулинячка піднімалися, розквітали. Які рекомендуєте ви взяти для цього ємності? Можливо, якусь основу, можливо, землю, можливо, що? Ну, грунт, наверное, подойдет определенный под этот цветок. Можно просто использовать торф, но он не будет столь питательный. Ну, це ж не ті квіти, які в вазонку тримаються, так? Це просто квіти, які на деякий час. Ну, зрізані. Не зрізані, можна посадити. Є такі композиції, які от зараз використовуються, ну, можливо, на місяць, на два, так? Вони відцвітуть, цибулиночку ви забираєте, складаєте його кудись, і потім на наступний рік воно знову починає рости. Ось я, до речі, часто використовую такі квіти, мені подобається, але вони не завжди наступного року прокидаються. Я не знаю, можливо, треба їх якось тримати в інших умовах, але от хотіла від вас почути, чи є такі можливості і що можна зараз таке посадити і наступного року отримати квітку? Ну, це, як правило, гіацинти, амаріліси, нарцисики. Тож, желательно перед тим, як посадити їх, обробити як-то або активованим углем, або марганцовкою, для того, щоб продезінфіцірувати саму луковичку, для того, щоб не пішло зараження. І після цього висаджуємо в землю. То есть это полив регулярный раз в 3 дня, так чтобы вода не застаивалась. Это дренаж, который должен быть в самом горшочке. Угу. Скажіть, будь ласка, Діана, а от ви зараз вже починаєте до весни готуватися? Чи ще поки що? Так, да, у мене теж вдома гіацинти ростуть, вже проклюнулись. Ну і, в принципі, теж на робочому місці. Ви їх садите за якимись от такими самими умовами, тобто ви їх обробили, цибулинячку, посадили в ґрунт, ну, то, який підходить для гіацинтів, а може там для усіх рослин, які можуть підходити під цибулиння. І все, вони починають рости у вас. І вже через скільки часу вже треба побачити, що вони починають прокльовуватися. А це вже залежить від луковиці теж. Все залежить від того, насколько сильна у нее генная информация, насколько хорошо она сохранилась за зиму. Посевной материал тоже от продавца зависит.
Нічого собі, треба знати все. Ну і, звичайно ж, самому, якщо у вас розквітла вже квітка, ви побачили, результат є, то треба знати, як її зберігати. Чи зберігаєте ви цибулинячку на наступний рік? Як воно дає потім плоди свої? Ну, желательно срізати сразу же цвіток, для того, щоб максимально не експлуатувати луковицю. Дати їй більше полезних веществ сохранить в себе. И дальше положить луковицу саму в какое-то прохладное, влажное место. Угу. Вот. Ну и к следующей весне она опять... Діана, ну і наостанок, вже знаєте, багато людей використовують квіти для найкращих подій в своєму житті. Без квітів не обходиться жодне свято, мабуть, тому що хочеться подарувати як на Новий рік, так і на день народження, на день Святого Валентина, на 8 березня. Взагалі, усі свята, вони супроводжуються квітами. І якраз квітами можна розказати про свої власні почуття. Так от, якими квітами ви би порадували людей і ну, про що можуть розповісти квіти? Я думаю, порадувати можна, в принципі, любими цвітами. Це більше як внимання, це знак такий, жест. А там вже все залежить від личних предпочтений. Кому подобаються рози, кому лілії, кому ромашки. Ну ось так, Діана Макогон, романтична дівчина, яка створює квіткові композиції. Дуже добре, що ми сьогодні поговорили і побачили, як саме створюються композиції в такому сучасному обробленні, в сучасних варіаціях, наскільки гарними можуть бути квіти. І даруйте, даруйте один одному квіти, приносите радість, нехай вона охоплює вас і нехай залишається з вами назавжди. Це був канал «Відкритий», програма «Фреш». Ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.